Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Чи зростуть тарифи на проїзд у громадському транспорті? На Тернопільщині зростає кількість хворих на кір. Президент України Віктор Янукович відвідав третю всеукраїнську виставку «Звіт дитячої творчості «Країна юних майстрів». Нинішня виставка сформована у вигляді тематичних містечок, де понад 600 учасників та 200 керівників презентували свою творчість. Віктор Янукович завітав до кожного з містечок, переглянув виставкові експонати та побував на майстер-класах. Президент України юних майстрів не вперше. Тому з цікавістю оглядає творчі роботи дітлахів. Школярі демонструють рухомі моделі техніки, винаходи, комп'ютерні розробки, різноманітні пристрої. Кожного року я залишаю цю виставку з враженням того, що мої старі знайомі не тільки підросли, але стали більш винахідливими, більш творчо підготовленими, і я скажу все відразу, доразу, все з більш кращим настроєм. Тому я вважаю, що ми зобов'язані створити всі умови, щоб і далі ваша творчість підростала, щоб вона дорослішала разом з вами, і це прикрашало нашу країну. Цьогорічну виставку організатори сформували у вигляді тематичних містечок за основними напрями позашкільної освіти. Місто мистецтв презентувало близько 200 картин та скульптур, виконаних учнями Київської дитячої академії мистецтв. Тут представлені роботи наших юних художників в різних мистецьких жанрах, образотворчих. Тут і скульптура, до речі, перше представлена пластилини, які переведені у бронзу. Тут графіка, тут і декоративно-прикладне мистецтво. Батьки з розумінням ставляться до цієї проблеми, і тому всі роботи, які ви бачите, вони відлиті в бронзі. Тому вони мають вже таку виставкову цінність. Роботи академії неодноразово експонувалися у мистецьких галереях Страсбурга, Варшави, Москви, Кіото. У супроводі камерного оркестру юні майстри провели майстер-класи зі скульптури, графіки та живопису. З Машою ліпимо екзотичну китайську піранію. Чому ми її вирішили робити? Тому що на неї можна зробити багато декоративних елементів. Ми обрали цю тварину, тому що у неї пластичний і красивий силует. Потім ми теж хочемо відлити нашу роботу у бронзі. Унікальні дитячі роботи міста народних ремесел оздоблені художньою вишивкою, виробами з дерева, кераміки. Солом'яні брелі, виявляється, плести не так уже й складно. Спочатку смужки, потім вони кріпляться між собою по колу, розповіли юні майстрині з Вінниччини. Для початку потрібно сплести стрічку, а потім вже якби створювати форму капелюха. Звичайно, на це потрібен час, терпіння, звичайно. Якщо займатися, віддавати хоча б кожен день одну годину, то, можливо, за дня 2-3 можна зробити. Звісно, найцікавішими для усіх відвідувачів стали майстерні, де діти демонстрували свої уміння. Шили іграшкових ведмедиків, малювали картини, оздоблювали роботи намистом. Конституційна асамблея надіслала на експертизу до Венеціанської комісії перші пропозиції, сформовані під час експертних дискусій щодо модернізації Конституції України. Законопроект про вдосконалення судової системи Конституційна асамблея подасть на розгляд президента не пізніше червня. Про це повідомила секретар спеціального допоміжного органу при президентові України Марина Ставнійчук. За її словами, у цих пропозиціях представлений проект закону України про внесення змін до Конституції України щодо вдосконалення судової системи та засад здійснення правосуддя в Україні. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, згідно з яким вчителі, лікарі та працівники культури повинні отримувати 3 види щорічної адресної допомоги у розмірі посадового окладу та щомісячну надбавку за вислугу років від 10 до 30%. Крім того, законопроект передбачає встановлення додаткової доплати за роботу у сільській місцевості – 25% від посадового окладу. А
тепер перейдемо до новин краю. На колегії Головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації підбивали підсумки роботи установ та закладів системи соціального захисту населення області у 2012 році. Докладніше Валентина Павлишин. Середня заробітна плата за минулий рік в краї – 2185 гривень. Середня зарплата по державі – 3000 гривень. Середній розмір оплати праці усіх районів був вищий рівня мінімальної заробітної плати. Разом із тим, лише в місті Тернополі 2392 гривні та в Тернопільському районі 2251 гривня. Заробітна плата перевищила середній показник по економіці області. Найнижчий рівень оплати праці зафіксовано у Монастирському, Підгаєцькому, Брущівському, Лановецькому, Теребовлянському та Бережанському районах. Із коштів держави набагато більше виплачується людям тим, що нашим підопічним, чим безпосередньо на рахунок тих їхніх добавок, там інших допомог і так далі. Більша сума, вона сягає більше 2000, так ви говорили, а в нас не сягає навіть 2000 заробітна плата. Це цифри, це, як то кажуть, чорна зарплата, тобто без зняття цих нарахувань і відрахувань від заробітної плати. В окремих випадках реальна зарплата нижче мінімальної на понад 300 гривень. Тому співробітники Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації підготували відповідне звернення до Кабінету міністрів. Заборгованість по заробітних платах станом на 1 лютого зросла на 11%. Найбільше боржників у Теребовлянському районі та Тернополі. Не погасили заборгованість і на економічно неактивних підприємствах. Підприємство «Тернопіль-Авіатранс» заборгувало працівникам понад 781 тисячу гривень. Керівник сподівається, що аеропорт підпаде під програму регіональних перевезень, а коли запрацює, борги погасять. Борги санаторію «Збрущі» у Гусятинському районі найближчим часом також планують погасити. Його передадуть Пенсійному фонду України, дадуть оздоровчому закладу нове життя. Працівникам з Барайського кар'єру не виплатили зарплату, тому що підприємство боргують 9 мільйонів гривень. Навесні, коли кар'єр відновить роботу після сезонної перерви, заборгованості не буде. За кожною заробітною платою є людина, за кожною людиною сім'я. Людина повинна утримувати свою сім'ю в належних умовах. В області доступ інвалідів до установ соціального захисту найнижчий в Україні. Не усі будівлі обладнані пандусами, кнопками виклику, в туалетах немає спеціальних поручнів. Натомість усі чорнобильські програми виконані на 100%. В області діє програма професійної реабілітації інвалідів. Працевлаштовано 1175 інвалідів. З них 924 особи з третьої групи інвалідності, 234 особи з другої групи інвалідності та 17 осіб з першої групи. За словами спеціалістів Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації, соціальну допомогу та субсидії минулого року одержали усі, кому вони були призначені. Станом на 1 лютого 2013 року для вручення громадянам в область надійшло 19 757 засобів приймання сигналів цифрового телерадіомовлення, що становить 58% від кількості поданих заяв. В лютому цього року обласна державна адміністрація також звернулася до Держкомтелерадіо з клопотанням щодо повного забезпечення у 2013 році засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення всіх осіб, які подали відповідні заяви та включені в узагальнені списки громадян по Тернопільській області. Також на колегії розглянули питання про дотримання антикорупційного законодавства в установах та закладах соціального захисту населення в області та проаналізували звернення громадян. Відпочивати на Тернопільщині стане безпечніше. Вступили в дію спеціальні вимоги безпеки під час надання туристичних послуг з підвищеним ризиком та вимоги щодо належного облаштування маршрутів на об'єктах туристичних відвідувань. На семінарі в облдержадміністрації обговорили нововведення з представниками галузі. Детальніше розповість наша кореспондентка Олена Брода. За місяць-два початок літнього туристичного сезону. Чи буде він безпечним для туристів, задумалися в облдержадміністрації. У 2012 році в Україні рятувальники допомогли 614 туристам. Найчастіше нещасні випадки трапляються у гірській місцевості. На Тернопільщині також є популярні туристичні маршрути, які потребують покращення безпеки відпочиваючих. Серед них – національні природні парки, каньйон річки Дністер, 129 карстових печер. 30 січня 2009 року полуклубом «Поділля» організовано експедицію у печеру Озерна поблизу села Стрілківці Борщівського району. З печери не повернувся житель Тернополя.
78-го року народження. До пошуково-рятувальних робіт залучалося 94 спелеологи та 21 працівник управління МНС в області. Пошуково-рятувальні роботи тривали біля 4 діб та завершились успішно. Пішохідний, водний і спелеотуризм – це ті напрямки, завдяки яким в сезон через область проходять тисячі туристів. Спеціальні вимоги безпеки спрямовані здебільшого на передбачення небезпечних ситуацій. Найбільш поширений під час активного відпочинку – травматизм. Тому в першу чергу… Нам сьогодні необхідно відновити практику від сьогоднішнього дня, відновити таку практику перед початком нового туристичного сезону проведення комплексного обстеження туристсько-рекреаційних об'єктів та прилеглих до них ділянок і шляхів основних туристських маршрутів. Під час обговорення фахівці в сфері туризму назвали деякі пункти вимог безпеки суперечливими. Зокрема, що стосується рятувальних кругів, наплав засобі повинен бути щонайменше один. Це неможливо, до прикладу, на каное. Також нечітко прописаний пункт про акредитацію екскурсоводів. Все залежить від інструкторів. Тут правильно написано, що вони мають пройти інструктаж в управлінні. Це ваше право і, в принципі, це хороший крок. Але повноцінна підготовка інструктора не обмежується вимогами до знань правил безпеки. Вона ширша. І знов-таки, незважаючи на проходження підготовки у вас на курсах, які, скажімо, ми зорганізуємо разом, чи управління з вами разом, все одно це не дає підстав для акредитації, тобто отримання дозволу інструкторів на роботу на маршрутах. До початку сезону відпочинку усі туристичні маршрути будуть приведені у відповідність до спеціальних вимог безпеки. У Тернопільській міській раді відбулися громадські слухання щодо збільшення тарифів на проїзд у транспорті. Бажаючих висловити свою думку щодо підвищення цін та якості роботи громадського транспорту зібралося чимало. Побували на слуханні і наші кореспонденти. Небайдужих до підвищення цін на проїзд виявилося багато. Офіційно зареєструвалося 85 чоловік. Діалог представників влади та громадськості вийшов жвавим. Тернополяни вносили цікаві пропозиції. Я сьогодні внесла пропозицію, нехай, якщо це діє закон держави, це треба змінювати на рівні держави, звертатися офіційно в Верховну Раду за підписами мешканців, щоб всі люди то почули, вся Україна. Значить, оці пільгові місця, що є 5-6 чоловік безплатно, вони повинні, так як і в світі, вони платять пенсіонери і всі школярі кожного дня по всій державі 50%. Значить, пенсіонер кожен має давати 50%. Не пільги 5-6 чоловік, такого не має бути. А вони не будуть тоді піднімати транспорт, а для чого зараз його підвищувати? Обговорили на слуханні якість перевезень. Тернополяни переконані, автобуси мають бути чистими, а водії – охайними та ввічливими. Більшість жителів міста з підвищенням цін на проїзд погоджуються. Я не проти, що навіть якщо буде проїзд коштувати, будемо казали, хоч принаймні 2,50. 3 гривні – це трошки забагато, а 2,50 – це буде якраз нормально. При нинішніх цінах, що піднялися всюди тарифи, як на харчування, так само і на дизпаливо. Я не проти, щоб збільшити тариф до 2,50 чи там, до 3 гривні, там, я не знаю, як вони там вирішать, здається, до 2,50 збоку, що ціна. Але проблема, щоб дотримували справи, які написані за водієм, які знаходяться в кожному транспортному засобі. Якщо будуть дотримуватись без проблем, можна і 2,50, і 3,50 платити. Це не є проблема ні для студентів, ні, для пенсіонерів, можливо, але щоб зараз гарно сказали, що може це по гривні, це досить непогано. Перші 6 безкоштовно, там навіть можна по гривні 50, що там якось це треба узгодити з пенсіонерами на громадському слуханні, і можна, і думаю, вони також це підтримують. Моя думка, що можна, якщо не підносити проїзду, то зробити пільги, щоб мінялися пільги. А якщо ні, то щоб підносити до 2,50. Начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку міськради Ігор Мединський зазначив, компроміс із перевізниками знайти необхідно. У багатьох містах України проїзд у громадському транспорті коштує 2 гривні 50 копійок. Ситуація підтягнута і натягнута дуже струна. Мені би хотілося, щоб наш транспорт розвивався в нашому місті Тернополі. Бо як я бачу, наприклад, по східних всіх областях, практично всі 2,50, декуди 3,
для того, щоб і безпека, і не було цього протистояння водій пільгових, щоб той транспорт розвивався. Завершилося громадське слухання голосуванням. Абсолютна більшість підтримала підвищення цін. 4 особи виступили проти. Відтак, нові тарифи на проїзд у громадському транспорті становитимуть 2,50. У соціальних маршрутках – 1,50 гривні. Остаточно проект утвердить виконком Тернопільської міської ради. На Тернопільщині зростає кількість хворих на кір. За лютий цього року зареєстровано 12 первинних випадків кору, повідомили у Головному управлінні Державної санітарно-епідемічної служби. Лікарі наголошують, найкращий спосіб убезпечити себе – щеплення. Далі у сюжеті. Зростання кількості хворих на кір зареєстрували ще у 2012 році, тоді, коли на кір захворіло більше 1500 осіб. Хворіли по всій області, у різних районах без винятків. Найбільша недуга торкнулася молодих людей віком від 15 до 29 років. Пік захворюваності епідеміологи зафіксували у квітні минулого року. Саме тоді протягом місяця захворіло близько 300 осіб. А вже наприкінці 2012 року у грудні на кір захворіло 20 жителів області. В області? У 2012 році відбувся прогнозований ріст захворюваності на кір. Ріст спостерігався 31 рази, захворіло 1238 осіб проти 40 у 2011 році. В січні в нас зареєстровано 3 випадки кору, і в лютому станом на сьогодні первинних діагнозів 12 є. Реєструються випадки кору в Підволочиському районі, 2 випадки в місті Тернополі, 1 в Зборівському районі. Тобто поодинокі випадки кору зареєструються. По місту Тернополі в нас є випадок, коли хвора була доросла особа, і потім другий випадок повторний – це в домашньому вогнищі маленька дитина. Надійним методом попередження кору є імунізація. Щеплення забезпечує захисний ефект близько 15 років. Вакцину не призначають вагітним жінкам, хворим на туберкульоз, мікоз, а також ВІЛ-інфікованим. Перше щеплення проводиться дітям у віці близько 1 року. Друге щеплення роблять дітям у віці 15-18 місяців. Перш за все, це щеплення. Якщо людина не щеплена, звичайно, уникати контактів із хворими на кір, підвищувати свій імунний статус медикаментозними засобами чи немедикаментозними. Але основне – це, звичайно, щеплення, провести щеплення згідно календаря профілактичних щеплень. Джерелом інфекції є тільки хвора людина. Передача інфекції відбувається повітряно-крапельним шляхом. Особи, які не хворіли на кір, не щеплені проти неї, залишаються високо сприятливими до кору протягом усього життя і можуть захворіти в будь-якому віці. Кір – це вірусне захворювання з повітряно-крапельним механізмом передачі, тобто передається від хворої людини до здорової при кашлі, чханні, розмові. Кір є інфекційним захворюванням, яке викликає вірус, що вражає верхні дихальні шляхи. Починається хвороба раптово, інкубаційний період від 7 до 21 дня. Першими проявляються симптоми інтоксикації, висока температура, головна біль, кон'юктивіт, а через кілька днів – висипка на шкірі. Області підбили підсумки третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових навчальних дисциплін у 2012-2013 навчальному році. Найвищий рейтинг за результатами олімпіад в учнівських команд Тернополя. Також призові місця в учнів з Козівського, Кременецького, Лановецького, Теребовлянського та Тернопільського районів. Іван Блащак – учень 5-го А-класу Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Став переможцем з біології, математики, хімії. Хлопець сумлінно готувався до олімпіади, особливо з предмету біології, яку він так любить. Я здобув перше місце з біології на області, друге місце з математики і третє з хімії. Як ти готувався до цього конкурсу? Розкажи мені, будь ласка. Читав книжки, займався з вчителями. Дуже дякую своїм вчителям. Без них я би не зміг здобути цих перемог. Біологію я люблю як і читати, так і вивчати на практиці. В селі я маю ділянку, де вирощую різні квіти, овочі. Дуже гарні цього року квітки в мене зійшли. Вдома також маю багато вазонів і збираюся їх колекціонувати. Допомагає? Мені в цьому допомагають батьки, допомагає тато, допомагають мама.
В обласному етапі взяли участь 1217 осіб. Переможцями стали 542 учні, в тому числі 250 представники закладів освіти для обдарованих дітей. Найбільше знавців навчальних дисциплін підготували педагоги Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов та Тернопільської української гімназії імені Івана Франка по 22 переможці. Хочу дуже відзначити, що цього року найбільший, найвищий рейтинг показали команди міста Тернополя. Цілий ряд олімпіад, олімпіада з української мови літератури, російської мови літератури, англійської, німецької, французької мов, математики, фізики, астрономії, хімії, географії, правознавства, інформатики, образотворчого мистецтва, трудового навчання, фізичної культури. Там була найбільша кількість переможців саме із міста Тернополя. Проте Лановецький район з інформаційних технологій, педагогіки, психології, Теребовлянський район з географії, Тернопільський з біології теж показали дуже і дуже високий рівень. Головними особливостями цьогорічних учнівських предметних олімпіад є зростання числа учасників, високий рівень знань і здібностей учнів, вміння працювати і розв'язувати проблемні завдання нестандартно, критично мислити, робити правильний вибір у різних навчальних ситуаціях. Це наша гордість, ми гордимося ними, ми працюємо для них, адже наш заклад – це такий заклад для обдарованих і здібних дітей. Ми черпаємо коло них наснагу, тому що робота з такими дітьми, вона безперечно дає натхнення. І разом з тим, це робота, яка вимагає дуже багато зусиль, праці над собою, адже бути з такими дітьми поруч – це і честь велика, і величезний обов'язок. Найбільший успіх – перемоги в 5 олімпіадах у Тараса Барановського. Доброводівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Збаразького району. Андрія Боднарчука – Шумський навчально-виробничий комбінат, загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, гімназія. Та Ірини Добровольської з Бережанської гімназії імені Богдана Лепкого. Я маю велику надію на те, що буде підтримка дітям, які проявляють себе як дуже різнопланові і талановиті. Є в нас три учасники, переможці третього етапу олімпіади, які перемогли у 5 предметах, 4 таких, хто переміг у 4 олімпіадах, 16 учасників перемогло у 3 олімпіадах і 42 у 2. Високопрофесійною і результативною працею вчителі переконливо підтвердили відомий вислів – вміння знаходити обдарованих і творчих дітей – талант, вміння їх виховувати – мистецтво. Справжній зарепад талантів заповнив актовий зал Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Стартував хореографічний конкурс-фестиваль для дітей. Присутні побачили майже 40 танцювальних композицій. Чому тернопільські діти так полюбляють танцювати – дивимось далі. Діти, вчителі та всі відвідувачі цього заходу створили маленьке свято, яке уособлює велику любов до життя і танців. Боротимуться за участь у міському конкурсі «Таланти юних тобі, Україно», який відбудеться 14 березня в стінах нашої школи. 2013 рік названо роком дитячої творчості в Україні. І оскільки в нашій школі дуже багато талановитих і творчих дітей, ми стараємось підмітити талановитих дітей, розвинути їх. І, звичайно ж, показати не лише в школі, але й на інших сценах. Кожен клас має свій хореографічний колектив. І в початковій школі, і в старшій школі. Діти починають ще жовтня готуються до цього заходу, до сьогоднішнього дня. Батьки, відповідно, нам дуже допомагають. Велика їм дяка і шана за те, адже вони шиють їм костюми яскраві, красиві, які дійсно створюють шоу. З допомогою костюмів створюється шоу прямо на сцені. Учасники зазначають, для них важливо проявити сміливість і продемонструвати власний талант. Танці – це прекрасний привід зайнятися цікавою і корисною справою. Що ти сьогодні будеш виконувати? Танець Солохи. Танець Солохи. А давно вже займаєшся? Так. Скільки часу? Пару місяців. Пару місяців. Тобі подобається? Так. А чим тобі подобається хореографія і танці? Ми там бігаємо, стрибаємо, дуже мені подобається. Давно займаєшся танцем? Я ще в садочку почала, бальними танцями. Але пізніше пішов, займаюся в школі ритмікою. А що це для тебе дає? Наскільки важливо це для тебе? Не знаю. Мені не дуже подобається, але це треба. Інколи
танцюристкою. А що хочеш танцювати? Джайв. Ча-ча-ча. Зал був переповнений. І це свідчення того, що в серцях наших діток живе любов до творчості і краси. Мама другокласниці Любов Палій підтримує захоплення доньки уже не один рік. Моя дитина, її звучка, чи вона навчається у другому класі, їй 8 років. Сьогодні вона з класу буде виконувати народний танець. Займається, звичайно, другий рік підряд українськими народними танцями в школі. Крім того, вона ще четвертий рік вже навчається бальним танцем. Розвиток і культурний, перш за все. Третя спеціалізована школа нашого міста має гарні традиції і здобутки. Учні беруть активну участь у конкурсах та фестивалях. Досягнення дітей – велика заслуга вчителів, що привили хлопцям і дівчатам любов до прекрасного. Якщо ви танцюєте, це ваше хобі, ви зразу отримуєте здоров'я. Треба не боятися лише і слухати музику. Все, музика вам все підкаже. На мою думку, варто займатися танцями, щоб отримати задоволення, бо танцювати – це дуже весело. Я теж танцюю і я б радила, щоб вони були, як скоріше прийшли на танці, вони там дуже цікаво, весело. Вчителька нас вчить і ми танцюємо, і нам дуже подобається виступати. На цій позитивній мистецькій ноті я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора і побачимось у наступних інформаційних випусках.